О 10-й ранку поблизу Луцької міської ради зібралися підприємці центрального ринку. Ми сюди прийшли до міської ради відстоювати свої права, щоб нас не забирали роботу, щоб ми мали за що купити кусок хліба, щоб було за що жити. Міська влада ігнорує повністю підприємців, вона бажає лише викинути їх з того місця, яке вони хочуть прибрати до рук, забрати рейдерським захопленням облспоживспілки її бізнес, а також наш. Підприємці не мають виходу, вони будуть стояти до останнього. Кожен розуміє, за спиною прірва бідності, роботи немає. Люди прийшли у день проведення позачергової сесії Луцької міськради. Частина підприємців зайшла у приміщення, решту людей через карантин не пустили. Підприємці Тетяна Дзюбинська і Людмила Романюк прокоментували ситуацію щодо поділу земельної ділянки правого боку центрального ринку так. Ви не розчитуєте, що ви ринок можете закрити. Ми ляжемо трупаками, але ринок ніхто не закриє. Так як чоловік заболів, 30 років хворий, то я змушена була покинути роботу, дитячого садочка була викупателем, і пішла на ринок. Це основна в мене робота, так як півдня, по суті, ми на базарі, на ринку, а півдня треба, як кажуть, доглядати його. І тому немає можливості навіть піти на іншу роботу. Голова правління Волинської облспоживспілки Марта Кандиба каже, оскаржуватимуть рішення депутатів у суді. На сьогоднішній день це рішення незаконне, це є порушення будь-яких норм, порушення закону, порушення Конституції. По-перше, на цій земельній ділянці знаходиться у нас єдиний майновий комплекс. Це порушення статті 41 Конституції України, це порушення наших майнових прав. Тому що після прийняття такого рішення ми втратимо можливість користуватися нашим майном згідно його призначення. Крім того, це є порушення закону України про землеустрій, тому що на сьогоднішній день ми є землекористувачами цієї земельної ділянки, бо ми сплачуємо орендну плату, на цій земельній ділянці знаходиться наше майно, ми не повертали цю земельну ділянку міській раді. Орендних правовідносин, за словами Андрія Максим'яка, станом на сьогодні міськрада з облспоживспілкою не має щодо тієї земельної ділянки. Вона, каже юрист, належить громаді Луцька. Після поділу землі, з його слів, можна буде змінювати цільове призначення ділянки. Наразі оголошений всеукраїнський архітектурний конкурс на кращу пропозицію розвитку території поблизу Луцького замку. І очевидно, що ця ділянка, яка утворилася, вивільнилася площею 1,4 гектара, буде використовуватися для реалізації проєкту, який буде переможцем за результатами цього відкритого конкурсу. Під ринок залишаться три ділянки, де розташовано майно нерухоме облспоживспілки. Загальна площа тих ділянок трьох в сукупності складає близько 70 сотих. Загальна площа майна нерухомого облспоживспілки складає 40 сотих. Тобто, на мою думку, цієї площі буде достатньо для обслуговування їхнього нерухомого майна. Андрій Максим'як додає, на підставі рішення сесії міськради в Державному земельному кадастрі відбудеться реєстрація нових земельних ділянок. Коли відбудеться демонтаж контейнерів на центральному ринку, юрист не сказав. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.